Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Доброго ранку. Життя бізнесменів в Україні має покращитися. Наша держава піднялася у рейтингу економічної свободи на 6 сходинок – на 155-ту зі 186. Її індекс склав 49,3 бали, що на 3 бали вище, ніж торік. Показник економічної незалежності держав щорічно вираховують американські видання Heritage Foundation і The Wall Street Journal. ЛНГ-термінал може залишитися без фінансування, адже наразі, аби розпочати будівництво, потрібно залучити інвесторів, які почнуть вкладати гроші. А нинішня політична ситуація в країні надто несприятлива, зазначають експерти. Нагадаю, на початку лютого було виділено 13,5 гектарів на території Одеської області для будівництва терміналу. Вартість проєкту становить близько 856 мільйонів євро. Зараз можна сказати, що досить важко буде запозичити ці кошти. І я думаю, що під цю владу точно ніхто, крім Росії, не дасть уже. Це однозначно. І про це на Заході, на Сході, скрізь про це вже говорять. Поїзди Hyundai тимчасово зняли з експлуатації. Про це повідомили в Укрзалізниці. Кажуть, задля технічного огляду. Перевірятимуть разом із корейськими фахівцями. Коли запустять знову, наразі не уточнюють. Тим, хто вже купив квитки на Hyundai, обіцяють обміняти на білети локомотивних поїздів і відшкодувати різницю вартості. Якщо пасажир відмовиться, гроші повернуть у повному обсязі. На Донеччині можуть посилити ветеринарний контроль, на Чернівчан чекають перебої з водою, а на полігоні Рівненщини випробовують сучасну артилерійську зброю. Подробиці в огляді регіональних подій. Слідом за Луганщиною посилений ветеринарний контроль готується запровадити Донеччина. Обласний осередок ветмедицини пропонує створити в окремих районах буферну зону, аби запобігти розповсюдженню африканської чуми свиней. Якщо на такий крок погодиться керівництво регіону, це означатиме, що приватні господарства повинні будуть вирізати всіх поросят, а в лісах відстрілюватимуть кабанів. На Луганщині процес знищення тварин триває, хоча загроза епідемії мінімальна. За 2 місяці зафіксовано тільки 2 факти захворювання. В обох випадках інфікованими виявилися дикі звірі. На чернівчан чекають перебої з водою, а все через фінансові конфлікти між енергетиками та комунальниками. Водоканал з року в рік потрапляє до переліку найбільших неплатників. Борг за електрику сягнув 3 мільйонів гривень. При цьому саме водопостачальники найбільші в Чернівцях її споживачі. Обленерго вже обмежило напругу в мережах і в подальшому може дійти до повного знеструмлення насосних станцій. Ситуація виходить за межі регіонального конфлікту. І зрештою, аби не постраждали звичайні городяни, у справу доведеться втрутитися урядовцям і правоохоронним органам. На Рівненщині випробовують сучасну зброю. На полігоні оперативного реагування вперше тестують новітню артилерійську систему. Вона дозволяє мінімізувати людський чинник при обрахунку дальності польоту снарядів. Комп'ютеризоване устаткування навіть самостійно робить поправки на метеорологічні умови, а швидкість наведення на ціль удвічі перевищує показники машин, які нині знаходяться на балансі армії. Перші навчання засвідчили, військове знаряддя працює бездоганно. Якщо цифрове устаткування не даватиме збоїв і в подальшому, Збройні сили переоснастять за 3 роки. У Бразилії відновилися багатотисячні антиурядові акції протестів. На цей раз демонстрацію влаштували рух безземельних селян та їхні прибічники. Усього понад 15 тисяч учасників. Громадяни вийшли під стіни президентського палацу, Міністерства освіти та Національного конгресу. Від влади вимагали впровадження ефективних аграрних реформ та збільшення пільг на освіту для селян. Правоохоронці ж намагалися розігнати натовп гумовими кулями і сльозогінним газом. Постраждали щонайменше 32 людини, більшість із них – поліцейські.
Південно-східні регіони США опинилися у сніговому полоні. Тільки за останні три доби рівень опадів перевищив двомісячну норму. Скасовані сотні авіарейсів, зачинені школи і дитячі садочки. Найбільше від негоди потерпають жителі штату Джорджія. Подробиці у наступному сюжеті. Близько 300 тисяч будинків у штатах Луїзіані, Техасі, Міссісіпі, Алабамі, Джорджії, а також Північній і Південній Кароліні залишилися без електрики. Через сильні снігопади та потужний вітер обірвані лінії електропередач. На вулицях багато повалених на будинки та автомобілі дерев. Для нашого регіону це незвична погода. Я навіть і згадати не можу, коли востаннє були такі снігопади. Крім того, погода змінюється дуже швидко. Сильний вітер, раптово снігопад, потім мороз. Негода вже стала причиною збільшення кількості ДТП. Скасовані 800 авіарейсів, припинено рух поїздів по 10 залізничних коліях. Не працюють деякі державні установи, школи і дитячі садочки. Через негоду ми змушені стояти у багатокілометрових заторах. Але я дальнобійник та навчився до всього підходити з філософської точки зору. Це частина мого життя. Що ж тут поробиш? Спеціалісти зауважують, востаннє така зима вирувала 44 роки тому. У деяких регіонах температура повітря опускається до мінус 52 градусів за Цельсієм. Крім цього, синоптики попереджають, така погода зберігатиметься ще два тижні. Рада безпеки ООН проведе закриті консультації щодо Сирії. Під час зустрічі розглянуть два проекти резолюції з надання допомоги сирійським громадянам. Один із проектів документу підготовлений делегаціями Австралії, Люксембургу та Йорданії. Другий напередодні представила Росія. Зміст російського проекту поки що невідомий. Західний план передбачає надати владі Сирії 15 діб на те, аби в країні припинили насильство. Інакше обіцяють жорсткі санкції. Лише 15% болгар задоволені членством країни в Євросоюзі. У Німеччині планують знизити пенсійний вік та збільшити виплати. А організація країн-експортерів нафти підвищила прогноз світового попиту на чорне золото на поточний рік. Про це далі в міжнародному огляді. Всього 15% болгар вважають, що країна виграла від вступу в ЄС. Такі дані опитування оприлюднило болгарське агентство з вивчення громадської думки. На восьмому році членства країни в Євросоюзі понад 70% опитаних заявили, що не відчули істотних змін у своєму житті. Серед тих, хто вважає себе та Болгарію переможцями після приєднання до ЄС – молодь, жителі столиці, люди з вищою освітою та високими доходами. Головними перевагами вступу країни до ЄС вони називають можливість вільно подорожувати Європою та працювати за кордоном. Знизити пенсійний вік та підвищити розмір виплат. Уряд Німеччини вніс до парламенту проект пенсійної реформи. Він обійдеться державній скарбниці у 160 мільярдів євро до 2030 року. Новий документ передбачає надбавки для матерів, які народили дітей до 1992 року та виховували їх, не працевлаштовуючись. Крім того, працівники, що здійснювали виплати до Державного фонду пенсійного страхування понад 45 років, зможуть виходити на пенсію у 63 роки замість 65. З критикою законопроекту вже виступив екс-канцлер ФРН Герхард Шредер. Організація країн-експортерів нафти підвищила прогноз світового попиту на нафту цього року до 90 мільйонів 980 барелів на добу. Це на 1,5% більше за торічний показник. До того ж, прогнози виробництва нафти країнами, що не входять в ОПЕК на 2014 рік, теж збільшили на 1 мільйон 290 тисяч барелів на добу до 55,5 мільйонів. Це на 20 тисяч барелів більше за попередні розрахунки. Сильвіо Берлусконі судять за підкуп сенатора Серджіо де Григоріо. У Неаполі розпочалося судове засідання над екс-прем'єром. Його звинувачують у хабарництві на суму 3 мільйони євро з метою підриву довіри сенату до уряду Романо Проді 2006-2008 років. Таким чином, підкуп сенатора дозволив Берлусконі розвалити правлячу коаліцію та перемогти на виборах у 2008-му. Крім цієї справи, в італійських судах розглядаються ще дві апеляції Берлусконі по інших справах. Торік суд ухвалив остаточний вирок у справі про ухиляння від сплати податків компанії Берлусконі Mediaset. Через це політик втратив сенатський мандат. На цьому все. Я вам бажаю вдалого дня і хай щастить. До зустрічі!